Головна проблема на сьогоднішній день, і не тільки на сьогоднішній день, дуже часто виникає така проблема, у нас не вистачає груп крові з негативним резусом. На сьогоднішній день у нас дуже мало гемоконів з негативними резусами. Нещодавно ми зверталися до жителів міста Чернігова, що нам дуже потрібні негативні резуси на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Лікарні звертаються до нас усі, з всієї області. Чаще за все звертається онкологічний диспансер, обласна лікарня, дитяче відділення і райони. От на сьогоднішній день зверталися у нас Сосницький район, Новгород-Сіверський район, Коробський район. На сьогоднішній день у нас відмічається зменшення кількості донорів загалом і зменшення донацій відповідно. Але можу сказати так, що у нас сьогоднішній день досить відповідально до донорства крові ставиться молодь. Дуже багато людей, які приходять досить молоді, і вони прагнуть стати саме донорами постійними, і які будуть регулярно приходити.